обережно, двері зачиняються. Наступна станція Олекситихон. Next up is Олекситихон Station. Для обереження ситуації з ринковим розповсюдженням коронавірусу міська влада запровадила жорсткі обмеження на заходи. Вони вимушені, але тоді для спершення відповідати. Прошу вас з розумінням та відповідати ставити лайки та підписатися для елементарних рекомендацій. Обмежені соціальні контакти. За можливості залишайтесь вдома. Будьте уважні, оплата проїзду здійснює штраф 160 гривень. Penalty there is